І це капустяний пиріг з хризантемами. Как ось хризантемами? Так. Я не знаю, ми будемо їсти хризантемами? Все по порядку. Отже, нам потрібно... Капуста! Правильно! А ще борошно, яйця, цибуля, морква, свинина, петрушка, рослинна олія, сіль та перець. Ми беремо середню головку капусти. Це буде основа нашого тіста. Отже, ми розрізаємо капустину на 4 частини. Зараз ми вирізаємо кочеришку і нарізаємо шматочками. Нам потрібна м'ясорубка і перемелюємо. Готово. Беремо окрему мисочку, збиваємо сюди 3 яйця. А ви не стійте, додайте пів чайної ложки солі і чверть чайної ложки перцю. А я за той час збив яйця. І перемішуємо до однорідної маси. Тепер додаємо 2 ложки олії. Нам потрібна сковорідка діаметром 24 сантиметри. Вмикаємо плиту. Роза, додай, будь ласка, на сковорідку 1 столову ложку олії і розігріваємо її. Додаємо муку, 2 столові ложки, перемішуємо. Має вийти густа маса, така як на деруни. А зачем нам сковорода з маслом? Ми зараз будемо смажити коржі для нашого пирога. Олія вже розігрілася. Этот номер исполняется впервые на нашей кухне. Нам потрібно випекти 6 коржів. Випікаємо по 2-3 хвилинки з кожної сторони. Зараз будемо перевертати. Да, давай, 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 к потолку. Ю-ху! Какой румяный да красивый. Вот она тарелочка для коржа капустного. Так само смажемо решту 5 коржів. Всі коржі готові, відставляємо їх на задній стіл і займемось начинкою. Нам потрібно потерти на крупній терці 2 середніх морквини. Цим займеться Роза. Надійко, ти займешся цибулькою, а я поставлю сковорідку. Як різати лук? Цибульку наріжаємо кубиком по 5 мм. На сковорідку додаємо 2 столові ложки олії. Нам потрібно нарізати 5 гілочок петрушки. Сковорідка розігрілася, можемо закидати сюди цибульку. Через м'ясорубку ми зараз будемо перекручувати м'ясо. Ми візьмемо свинну лопатку, 600-700 грам. Нарізаємо її шматочками по 5 сантиметрів. А Роза морковочку натерла. Молодець. Морковку можна відправити до цибульки. Все гарненько перемішай. Я починаю перекручувати? Так. Оп! Додаємо до фаршу пів чайної ложечки солі і чверть чайної ложечки перцю. Морква і цибулька наша готова. Знімаємо, відставляємо. До овочів ми додаємо петрушку, вмикаємо плиту. У нас готові 2 види начинки – м'ясна і овочева. А також у нас готові коржі. Зараз будемо формувати наш торт. Супер! Але перш за все увімкни духовку на 180 градусів. Наш пиріг ми будемо запікати в духовці. Беремо деко, заставляємо деко пергаментом. Пергамент потрібно змастити рослинною олією. Єсть! Беремо наші коржі, викладаємо один корж. Єсть! Зверху тонким шаром викладаємо фарш. 5 мм шар. Зверху притрушуємо овочеву начинку. М'ясо повинно бути повністю укрите начинкою. А зверху нічого не треба? Зараз зверху нам не потрібно нічого. Ми запікаємо його в такому виді, як він є. Пішла відносити? Да, Розочка. І поки пиріг випікається, ми займемось хризантемами. Точно. Ми забули о хризантемах. І для цього нам знадобляться 3 качани пекінської капусти. А ще 3 кришечки від консервних банок. Неожиданное сочетание. Кришечки ось такі. Я приніс їх з собою від оливок. Ми беремо кришечку так. І ось так вигинаємо. Ага. Робимо таку ложечку таку. Угу. Ось так. Так. Тоді ми беремо ці перші листки, відриваємо. Відрізаємо практично от навпіл. Ось так розрізаємо. Оставляємо тільки тверду і білу частину цих. Так. Тепер беремо і робимо зріз по товстим прожилкам. Це увлекательно. Я би пішла на карвінг. І тоді беремо ось цю частинку.
убрать лишнюю, ось, да? Видите? Раз. Аккуратно да. Подрываем. Да, у нас да, получается да. Вот такие. Класс. Как таким самим способом надрізаємо решту листків, поки не дійдемо до самої середини. Ось така у нас має вийти хризантема. Клас. А тепер я розкажу, як зробити так, щоб пелюстки були закручені. Хризантеми потрібно опустити в холодну воду. Ось так. І залишити їх на 30 хвилин. І в нас вийшли ось такі хризантемки. Хризантемами ми будемо прикрашати наш пиріг. І щоб верхівка пирога не потекла, нам потрібно їх добре просушити. Для цього скористаємося паперовими рушниками. Отлічна ідея. В такому випадку бумажні полотенця просто незамінні. Вони легко впитують влагу, а саме головне – не залишаються на продуктах. Наші хризантеми моментально стануть сухими. Отже, хризантеми просушуються, а ми можемо діставати пиріг. Ура! Який аромат! Пиріг наш готовий. Відставляємо його, нехай трішечки охолоне, а ми займемось кремом, яким покриємо наш пиріг. Для солоного крему нам знадобляться плавлені сирки, червона капуста та сметана. Ми беремо 5 плавлених сирків і натремо їх на терку. А ти, Роза, тим часом нашинкуй половинку червоної капусти. Середніми кусочками, бо ми відправляти будемо в блендер. Відправляємо капусту в блендер, а я тим часом візьму сметану. Хватить. Надійко, візьми, будь ласка, марлю і невеличку мисочку. Капусту треба викласти на марлю і вичавити з неї сік. Ми додаємо 300 грамів сметани. Перемішуємо сирки з сметаною. Ух ти, який клас! Жмих разом з марлею викидаємо, а сік додаю я до сирків. Отже, ми приготували крем ось такого. Який красивий цвіт. Надійко, давай нам блюдо для подачі. Да. Нам потрібно 4 полоски пергаменту. Викладаємо полоски з пергаменту. Пирог тепер нужен. Хотілося. Тепер беремо пиріг, викладаємо на пергамент. І зверху намазуємо нашим сирковим кремом. І з усіх сторон, і з боку теж, да, Ігорюк? Так, з усіх боків. Для такої роботи ідеально підійдуть спеціальні шпателі для крема. Ими гораздо легше, удобнее, быстрее розподіляти любую кремовидну масу. Вони можуть бути металічні і силиконові. Металічні менш гибкі. Ими удобнее працювати, коли рука вже набита. Начинающим кулінарам советують брати силиконові. Ви легко можете вибрати і купити качественний кулінарний шпатель в інтернет-магазині. Тепер дістаємо ось так. Аккуратненько. І прикрашаємо хризантемами. Боже мой, это очень красиво. Когда ты сказал о том, что мы будем готовить капустный пирог, я и не ожидала, что получится настолько красивое в первую очередь блюдо. А я не могу поверить, что я собственными руками с вашей помощью создала кулинарный шедевр. Это может нужно сфотографировать на память обязательно. Точно! Вы довольны? Да! Ой, какая прелесть. Это очень вкусно. Ассорти вкусов. Овощи, мясо, капустка сыграла великолепно. А сочетание и овощной, и мясной начинки делает его таким сочным, вкусным и сытным, что это мое любимое блюдо из капусты. А мне больше всего нравится, что эти коржи сделаны из капусты. Я думаю, что теперь у тебя с капустой не будет никаких проблем.